Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко. Це кримсько-татарський канал АТР. Наш гість сьогодні Олексій Мушак, радник прем'єра з економічних питань і з питань земельної реформи. Доброго вечора. Моє вітання вам і нашим глядачам. Ну, оскільки ви не лише чиновник, бюрократ, а ви скоріше політик. Я взагалі не чиновник, я не є на державній службі, я не отримую жодної копійки з державного бюджету. Я на громадських засадах, я ділюся своїм досвідом. От так більш коректно казати. Своїми напрацюваннями, як економіка повинна рости, і щоб українці жили краще, мали більше грошей, якось розвивалися. Оце моя історія. Про зростання економіки будемо обов'язково сьогодні багато говорити, тому що там є про що говорити. Але перше питання як до політика, оскільки ви все-таки політик в першу чергу. Сьогодні наш супротивник спробував прорвати обмежену ділянку фронту. Ну, ви, очевидно, про це знаєте. Сьогодні було засідання РНБО. Було начебто захоплено 2 опорні пункти. Це, ну, серйозно насправді. Є жертви, є поранені. І ось ваші колишні соратники, які зараз представляють Європейську солідарність, ЄС, по політичній силі Петра Порошенка, називають це результатом здачі позиції Україною. Влада заявляє про те, що це спроба когось там зірвати мирний процес. Вам яка позиція ближча? Колишніх чи нинішніх? Давайте так. Я політичні погляди свої чітко тримаю і їх не змінював. В команді прем'єра я відповідаю за економіку. І я, наприклад, розумію, як з цим прем'єром Гончаруком, з його поглядами, з його принципами можна досягти економічного зростання. При цьому я свідомо, не коментую чи не влазу, але ви зрозумієте з мого коменту, мою точку зору, в історіку зв'язана з зовнішньою політикою і національною безпекою. Тому що мені здається, що там набагато складніше зрозуміти, як при такій політиці досягти успіху. Ну, натяк досить прозорий, я так розумію, що вам ближче все-таки позиція колишніх. Ну, дивіться, може ми щось не розуміємо до кінця, ну просто треба розбиратися в якихось речах, треба розуміти весь план, тому що, ну, очевидно, там вважати, що президент твоєї країни, як би там ти за нього голосував, чи ти за нього не голосував, але він якби, ну там, не дбає про національну безпеку, яка по Конституції, це його зона відповідальності, ну це означає, що все, треба виїжджати з цієї країни. Ну, тоді, тобто, якщо ти не віриш в цю історію... Він може дбати в силу своїх уявлень. Тому в нього якесь своє бачення, яке ми до кінця не розуміємо, мабуть. А, до речі, в прем'єра Гончарука воно інше? Дивіться, а прем'єр Гончарук свідомо не влазить в ті речі, там, де він не може бути ефективним. І я не влажу в ті речі, там, де я не можу бути ефективним. От я, що стосується зовнішньої політики та національної безпеки, коли я був народним депутатом, я там плюс-мінус розумів, я розумів, як на це можна впливати, що треба робити, як ми повинні на зовнішніх всіх переговорах, використовуючи парламентську дипломатію, там, дрюкати Росію, мовно кажучи. Да? Зараз мої позиції як радника з економічних питань, я розумію, як ми можемо дрюкати Росію через те, що ми там економічно краще розвиваємося, у нас там більше можливостей, більше свобод, ще якихось речей, але, до речі, в економіці поки що в Росії більше свобод, чим у нас. Тобто нам треба доганяти цю історію. Але я в економіці розумію, як ми можемо її перемогти. Національну безпеку свідомо не лізу. Давайте я тоді по-іншому переформулюю своє питання, для того, щоб вас не підставляти. Я думаю, що ви як дуже розумна ведуча. Давайте я переформулюю це. І наші глядачі, вони там мою позицію чітко розуміють. Ну, вона досить прозора, але все-таки, от дивіться, більшість ваших колишніх близьких соратників ближчого кола, з єврооптимістів, їздили на Мюнхенську безпекову конференцію, головний безпековий захід Європи, який відбувся ось буквально нещодавно, кілька днів тому. І на цій конференції пролунав певний план різних експертів, який тут з'являвся на офіційному сайті, то зникав, то потім знову з'являвся, який називався «12 кроків для встановлення миру на території України». І він викликав різні оцінки, але суть його звелась до того, що Заходу і Росії якось треба налагоджувати відносини. В принципі, можна це зробити ціною України. Можна по-різному це читати, що Україні теж це буде вигідно там, і так далі. Ну, але все-таки, чи не вважаєте ви, чи не припускаєте ви, що
В разі подальшого загострення ситуації на фронті Росія спільно з Заходом, оскільки там теж часто лунають подібні оцінки, можуть схилити нас до певних компромісів. Тоді всі ваші там поради, реформи і так далі будуть не настільки важливі, або їх потрібно буде робити зовсім по-іншому. Можна тоді з економічної точки зору відповісти, але ви зрозумієте набагато більше, ніж стосується економіки. Дивіться, в Росії, це для мене було подивування, коли навіть після збиття MH17, я пам'ятаю, спілкувався з нідерландськими колегами, з датчанами, вони кажуть, що у нас загинули люди? А там було під 300 людей там, з Голландії, з Нідерландів. Каже, в Росії є у нас економічні інтереси. Все. Тобто, і, наприклад, в чому була перевага Росії, чому так складно йшли всі санкції? Тому що Росія зробила так, що в Європі там є економічні інтереси. І вони там, бізнес, умовно кажучи, лобіював те, що проти Росії санкцій немає. В Україні, ні в Європі, ні в Сполучених Штатів бізнес-інтересів немає. І це є велика проблема. Коли ми кажемо там про свою унікальну самодостатність, це є в національній безпеці, це є проблема. Тому що, в принципі, є Антонов, давайте на прикладі літака Антонова. Класний літак? Класний. Але кому він потрібен, якщо він виробляється лише в Україні, з суто українських деталей, на відміну від там Airbus, який там цілий комплекс, всі країни беруть участь в його проєкті. Тобто, умовно кажучи, для того, щоб такого не сталося, а поки що все йде до цього, тобто в Європі повинні бути тут спільні якісь бізнес-інтереси і бізнес-проекти. Там Укрзалізниця можна по-різному оцінювати там меморандуми з Deutsche Bahn, але це така історія, що Deutsche Bahn, умовно кажучи, стагніює на своєму, це німецький аналог Укрзалізниці. Він на своєму ринку, в ньому немає можливості далі розвиватися, йому треба якась експансія. Україна може бути такою експансією. Відповідно, тоді з'являється економічний інтерес в Німеччині щось тут робити. Теоретично, земельна реформа, якщо б ми відкрили там для іноземців історію, вона б також зробила би економічні інтереси Європи чи Сполучених Штатів в Україні. Це означає, що тоді бізнес би, тоді боролися проти Росії не тільки ми, боролися проти цього весь там бізнес, європейський або американський. Тому що, каже, вони підняли, ребята, ми сюди пару ярдів вклали, а нас зараз там хочуть якісь там гіві, шміві і стрілкові забрати наш бізнес в Росії. Ні, так не піде. І тоді, ви знаходите союзників всередини економічних, які впливають на національну безпеку. Оце в моєму розумінні правильна була б позиція. Поки що, на жаль, через там якісь світоглядні речі, ми вважаємо, що ми там унікальна самодостатня країна, і європейців чи когось іншого, чи іноземний капітал, який готовий був би працювати по українським законам, він нам не потрібен. Моя позиція в тому, що ми повинні відкрити вікно, двері, хочете ворота, браму, я не знаю, що там хочете, це називаєте, для того, щоб сюди заходив іноземний капітал. І тоді він і національна безпека... А ви думаєте, він не заходить, от ваші експертні оцінки, цей іноземний капітал не заходить, тому що ми від нього закрилися і його тут не пускаємо? Давайте, куди ми його пускаємо? Причин? От хочете розклад, куди ми його пускаємо? Є там газотранспортна система України. Унікальна історія, казалось би, оцього. Там не буде труби, труба буде незалежність. І що? Це ж наратив, 10 років підряд такий був, що наша унікальна газотранспортна система, все інше. І так сталося, в принципі, ми там були за крок до того, щоб наша газотранспортна система перетворилася в металолом. Нам єдине допомогла, знову ж таки, Сполучені Штати Америки, які заблокували Nord Stream 2, через те, що в Сполучених Штатів Америки в тому числі з'явився інтерес там в Україні в газотранспортній системі. Тобто, якщо б ми ще там дозволили, наприклад, частину газотранспортної системи продати, зараз нам навіть за любі кошти, там або європейському бізнесу, або американському бізнесу, то у нас би з'явився серйозний союзник в тому, щоб не дати можливість росіянам газ запускати через якісь інші речі. І так ви через економіку дозволяєте боротися проти Росії. Земля, ми не пустили в землю іноземців теж, да? Тому що ми вважаємо, що там унікальне, тобто поляки, умовно кажучи, пустили, незважаючи на свій там такий сильний наратив польський, ми там все інше. Тобто всі пускають, що дають можливість заробляти. Інші речі ми не пускаємо. Ми пускаємо, дивіться, ми пускаємо іноземців дуже сильно в облігації,
ну, умовно кажучи, щоб вони наш борг скуповували. І це дуже ж насправді небезпечна історія, тому що як вийти з цього боргу дуже легко. Ти просто натискаєш на Enter, продається акції і все, виходиш. І не пускаємо їх в активи. Ну, наприклад, там приватизацію, ми теж вважаємо, що це щось... Чому ми запускаємо приватизацію? Да, у нас зареєстровано законопроект. Але дивіться, я ж до того, що проект зареєстрований, але якщо ви подивитеся, як це сприймається загалом, то не дуже всі нам хочуть, щоб іноземці щось тут купували. Ну, тому що в людей дуже просте уявлення, як в політиків, так і в простих громадян, що ми хочемо інвестицій. Інвестиції в тому сенсі, щоб сюди прийшов іноземний інвестор, вклався в щось і щось тут збудував, створивши робочі місця, створивши інфраструктуру і так далі, і так далі. А коли ми продаємо щось, що теоретично приносить прибутки, або, наприклад, як Укрзалізниця, там сфера вантажу перевезень приносить прибутки, сфера перевезень людей не приносить прибутків, дотується з цієї частини, яка перевозить. І ось ми прекрасно продаємо ту частину, яка займається вантажоперевезеннями, а держава бере на себе перевезення пасажирів. З яких грошей ми будемо фінансувати перевезення цих пасажирів? Дивіться, якщо про Укрзалізницю... Це, наприклад. Це приклад, да, але дивіться, приклад, оце, якщо в глибину цього прикладу прийти, то Укрзалізниця там, якщо не інвестувати туди по декілька мільярдів доларів. Ні, це очевидно. Да, тобто, от там у нас перевозити не буде чим вантажі. У нас в цьому році, ну там страшно казати, найбільший північний ГОК зупинився, тому що він склади повністю забив акатишами, рудою, всім іншим, ну не могла Укрзалізниця це вивозити. Ну, це мало про це говорять, але якби ну там на експертному рівні. Ніхто не сумнівається, що в цьому є проблема. Як з вантажоперевезенням, тому дивіться, я не кажу, що що там отдаться іностранцю. Це є там єдиний спосіб порятунку держави. Ні. Але я до того, що насправді не треба боятися грошей, які зайдуть в Україну, які там почнуть міняти, в тому числі там весь там клімат, який у нас існує. У нас же, розумієте, все по кругу ходять. Всі для своїх. Типу, давайте, історія ж така, що кожна влада там хоче. Ну, я сподіваюся, що в тому числі з моєю якоюсь підтримкою і розумінням ми з цього порочного кола вирвемося, але кожна влада нова, вона приходить і каже, да, класні активи, значить, давайте ми зараз тут між собою їх поділимо, потім відкриємо ринок, і потім зайдуть іноземці. І щось куплять у нас дорожче, і ми на цьому всі заробимо. І так, кожні там 5 років це відбувається, значить, щось беруть між собою, починають ділити, ринок не відкривають, інвестиції не відкривають, а потім приходить нове і каже, і по-новому, Ну, я сподіваюся, що, і я хочу вірити в те, що там ми нарешті цей порочне коло поміняємо. Ну, добре, давайте всерйоз, які інвестиції, куди, в які галузі всерйоз ви хочете залучити? Куди це дійсно прихід грошей? Тому що поки що той продаж, який вже відбувався, там якихось суперпідприємств, за які по 5 років були політичні баталії, а потім їх продають за ціною хорошого автомобіля. Єдине, кого ми добре продали, це ми продали Криворісталь, і там же ж був конкурс максимально відкритий. Це було в доісторичній часи, в новітній ері. А в новітній ері у нас вже нічого насправді на нормальному прозорому конкурсі і не продавалося. Якщо ви подивитесь там останні великі приватизації за останні років, навіть 10, це, як правило, Ахметов купував енергетичні об'єкти. Без великої якоїсь конкуренції. Ну, я не пам'ятаю, що Крителіку ми ще продали, теж Ахметов. І ще комусь. Тобто все своє. Ну, якісь там в Хімпромі, десь там... Хімпром давно вже це. Хімпром уже давно проданий. Був, тобто це приватна історія, Хімпром дійсно, там Фірташ, а в тому числі і російський капітал, він там його якось там сконсолідував. Але держава до цього вже не мала відношення. Куди ви плануєте залучити, де це можливо, і де це принесе реально гроші, і відповідно якийсь результат? Аграрка – це однозначно. Ви маєте на увазі земля. Дивіться, земля – це ж просто, розумієте, давайте я поясню, чому земля взагалі чому важлива історія. Як працює, умовно кажучи, там в Європі? Їм землю дійсно не треба купувати. Вони можуть підписати, там, наприклад, будувати завод. Ти будуєш завод, це означає, що ти на 10-20 років повинен там мати гарантовану сировинну базу. Ти береш і підписуєш договір з місцевим фермером на 20 років, там, умовно кажучи, що він частину свого врожаю продає по історії, cost plus. Це означає собівартість плюс якийсь там 20% маржинальності.
І він цю 20-річну угоду чітко виконує, і завод розуміє, що в нього якби є гарантована сировина для переробки. В Україні ця історія, ви ні з ким не можете підписати 20-річний контракт, ну це нонсенс. Ну, тобто не буває, ніхто його не виконає. Точніше, коли якби це буде вигідно, то будуть виконувати, якщо це не вигідно, ніколи не будуть виконувати. Це означає, що, на жаль, переробка, якби, якщо подивитися, вона вимагає те, щоб в тебе була своя сировинна база. Це означає, що в тебе там для аграрки, це означає, що в тебе повинна бути своя земля. І це означає, що, наприклад, зараз там в тому числі якби відкриття ринку землі навіть в тому обмеженому виді, воно буде стимулювати насправді переробку, тому що люди почнуть думати не на рік там вперед, як зараз, на 12 місяців вперед, а на 5-10 років, бо це вже його власність земля, тобто можна довго працювати. Тобто переробка, аграрка – це раз, куди можна запускати і треба робити. Друге – це інфраструктурна історія. Порти, Укрзалізниця, авіаперевезення, дороги концесійні – це все те, куди можна залучати кошти, те, що можна робити. Далі ви можете дивитися, там, ну, пішли, там, вже є, ну, тобто ці дві галузі, які, якби, зрозумілі дуже, куди, якби, 100% можна інвестувати кошти і там, де, зрозуміло, є прибутковість. А після цього великих якихось таких проєктів, якщо ми не кажемо, що ми приватизацію робимо там велику, я поки що галузей так особливо не бачу. Тобто ці дві треба розкрутити. А далі підтягнуться там паралельні якісь різні бізнеси. Хтось там завод побудує, хтось ще зробить, тот хтось, ну, невеликий завод, там 10-20 мільйонів інвестицій. Це те, що якби можна зробити там протягом 2-3 років. І те, що, наприклад, я над чим буду працювати після земельної реформи, я недовго говорю. А ви от продовжите, ви впевнені, що земельна реформа реально пройде парламент? Я не сумніваюся. Ну, просто я 3 роки в цій історії вже, я знаю... Я навіть бачила ваш пост, де ви зловтішаєтеся, що ваші противники вже зникли з політичної арени. Не там зникли, Каплін, просто вони там, в Раді немає, може вони ще всі. Ті, да. які просто вас там дуже сильно критикували, влаштовували Ну, вони різні на кампанії особистості. проти вас. Ви розумієте, якщо мене критикували, казали, от ти якби подонок, але по таким-то причинам. Раз, два, три, чотири. Ну, а ти, вони казали, ну ти подонок, тому що ти подонок. Ну, це неправильно. Тому що ти хочеш продати там українську землю. Я не хочу продати українську землю, я хочу просто дати право людям вільно розпоряджатися своєю землею. В земельній історії я не сумніваюся, що це позитивна історія глобальна буде раз. Друге, що вона пройде в парламенті. Мій прогноз там 240+. Можемо з вами побити цю заклад. Угу. Ні, ну просто от цей такий затягнутий розгляд, він в плюс працює, владі вдасться домовитися з багатьма, чи в мінус? Я вважаю, що це в мінус. Я вважаю, що затягнутий розгляд це не є питання земельної реформи, це є в тому числі питання іншої проблеми. Якої? Дивіться, у нас є, якщо ви подивитесь, коли земельний закон розглядався там четвер, було винесено лише 2 питання. Закон про обіг землі і друге закон про банки. Ну, це Приватбанк і все, що з цим зв'язано. От я вважаю, що Приватбанк – це і більш глобальна проблема нині, ну, скажімо так, дискусійна. Закон дискусійний. Ну, проблема дискусійна. Ну, проблема зрозуміло, що дискусійна, а сам закон ви... А закон, дивіться, ну, закон, треба ще 2 складові розглядати, що історія зв'язана просто з Приватбанком, там є частина закону, щоб не унеможливити повернення Приватбанку. Це, послухайте, це закон про унеможливлення повернення Приватбанку, який гарантує повернення 2 мільярдів Коломойському. Дивіться, там, якби це так було, то можна було б голосувати хоч зараз. Там глобально, дивіться, там є частина, що про Приватбанк, і далі є частина про створення мегарегулятора в вигляді Національного банку і доповнення різних його повноважень. І от якби поєднання цих 2 речей зробило, що цей закон зараз непрохідний. Угу. В тому вигляді, в якому він був поданий. Тому моя точка зору, що земельна реформа, в тому числі там різні причини, але я вважаю, що вона затягується, в тому числі тому, що немає рішення. Немає політичного рішення по Приватбанку? Дивіться, він, ну там не проста ж історія, да? Ну, я би якби робив, там для мене вона дуже проста, тому що в мене там немає історії взаємостосунків там з Ігорем Валерійовичем Коломойським. І ви не залежите від рейтингів, які формує вам канал? Дивіться, в мене взагалі немає залежності від рейтингів. Ну, я, по-перше, не дуже відома людина, тобто в мене рейтинг там завжди та плюс-мінус 0, да? Якось я з цим живу, існую. Ще рік тому ви політичну партію створювали. Да, ну, але дивіться, ну це ж я жив в ілюзіях, що я можу, що я комусь потрібний, да, зараз вже в історії, що в принципі якби всі самі за себе. Так от, я не залежу від політичної кількості рейтингів, мені якби в цьому плані легше. Да? Але зрозуміло, враховуючи якби всі моменти, всі нюанси,
всі там все, да, це непросте рішення, по якому поки що немає фінального сценарію, що треба робити. Тому я вважаю, що але з точки моя зору, я інколи помиляюся. Ну, це ж не було секретом, що земля була заручником, відкриття ринку було заручником, власне, історії про, закону про приват, так, який називається закон про неможливість продажу націоналізованих банків, а в реальності закладає все-таки але дивіться, ви повинні розуміти, можливість повернення власникам цих грошей, дивіться, які треба... свої втрати Ігор Валерійович оцінює в 2 мільярди. Треба розуміти, що там підземельний закон є та голоси, але далі ж історія починається з тим, що треба наступний закон приймати. І там далі немає готового якогось рішення, немає під це голосів по різним причинам. Але все-таки, дивіться, оце розтягнуто сьогодні до 400 поправок, було розглянуто. Можемо зараз подивитися, там 4018 всього цих поправок, на сьогодні там 380 десь такого порядку. Я думаю, 400 чимось, але не все. З такими темпами, скільки нічого хорошого не буде. Триватиме? Поки не домовляться по привату? З такими темпами, якщо з такими темпами йти, це просто процедурно, це буде кінець березня, початок квітня. І це сумасшедша насправді проблеми і сумасшедші ризики. Ті поправки, які розглядаються, вони всі з вашої точки зору законодавчий спам? Чи все-таки є серед них, там же ж десяток поправок було ухвалено, так? 9, якщо точно. 9, так. Вони всі законодавчі спам, там ті всі решта? Дивіться. Чи все-таки є серед них зерно і якоїсь істини? Так, звісно ж, ні. Звісно ж, є. Звісно ж, є. Знаєте, це ж легко себе вважати, що ти там єдиний, кому доступна істина. І казати, що так, як я кажу правильно, так, як кажуть інші, неправильно. Це не про мене. Там є, правки, на які точно треба звернути увагу. Частина з них врахована, частина з них не врахована і може бути врахована в інших законах. Але також треба розуміти, що там 80% це законодавчий спам. Тому що там 2700 правок – це ОПЗЖ. І вони там стосуються, дивіться, там слово, вони стосуються там більше 2000 про референдум. Там слово взагалі референдум, це що таке цей закон? Це 6 сторінок тексту. Це рамочний закон, який дає можливість відкрити ринок, а вже правила в ньому будуть встановлюватись, наскільки я розумію, іншими законами. Дивіться, якщо дуже коротко, правила вже встановлені, є земельний кодекс, там хто може купувати, хто не може, як там ця нормативна документи, всі там, що там треба зробити і інші речі. І там насправді ж основні зміни це 130-131 стаття. Хто може купувати землю і в яких об'ємах. Так от до цих двох статей подано там правках на 2500 десь сторінок. Це на такій купі правок. І більшість з них правок про референдум. І там воно звучить так. Забороняється продавати землю до проведення національного референдуму. Далі, наступне, забороняється купувати землю до проведення референдуму. Забороняється нотаріусу реєструвати будь-які там договори, що стосуються купівлі-продажу до проведення референдуму. Далі забороняється там реєстраторам таким-то, таким-то, значить, вносити в реєстр дані, які стосуються купівлі-продажу землі, там, до проведення референдуму. І це ж все про проведення референдуму. Це ж, по суті, одна правка. Тобто є там правки Батьківщини, наприклад, вони, але там же історія з Батьківщиною, вона дуже проста. Тобто це правки для того, щоб виглядати розумним, і якщо навіть всі правки би їх прийняти, все одно Батьківщина би не голосувала. Тому це є правка така, що ми хочемо показати, як ми там щось захищаємо. Є ще правки, там десь порядка 50 європейської солідарності, які там стосуються зменшення концентрації в одних руках. Там частину з них прийнято, але очевидно, що європейська солідарність не буде голосувати. Багато досить таких концептуальних правок і голосу було прийнято. У них там і про 50, наприклад, дивіться, у нас буде в законі прописано, що 50-кілометрова зона від кордону, там буде все ж таки особливий порядок, більш жорсткий діяти на купівлю-продаж землі. Це правка для, умовно кажучи, голосу. І те, що буде створюватися фонд розвитку сільських територій, це теж правка голосу. Вона також там врахована. Тобто, коли я кажу 240 голосів, я там розумію, хто за це проголосує, що такі-то, такі-то політичні сили мають за це проголосувати. Я точніше впевнений. А чому, до речі, на вашу думку, Європейська солідарність Порошенка вирішила не голосувати, хоча вони завжди були прихильниками? Дивіться, ми з ними там ж спілкуюся, з усіма, звісно ж, там чомусь є, знаєте, непроста для них ситуація, тому що світоглядно вони ринок землі відстоюють.
Але зараз, якби сказати, Але що... репутаційно, Ну, репутаційно, це дивіться. погано. Ну, це, я маю з точки зору рейтингів. Я думаю, що там просто-напросто не тільки з точки зору рейтингів. Якраз виборець БПП і Європейської солідарності, він на ринок землі підтримує. Але там є, наприклад, речі, які зв'язані з тим, що Порошенко сам є, якби, він ж досить таки заможною людиною, в нього досить успішний земельний бізнес, і там буде, знову ж таки, що там потім його розносити, що от Петро Порошенко там лобіює свій бізнес, якби навіть знаходячи в опозиції, хоче там купити там всю землю для Украгра Інвест, якщо Промінвест. Да, в нього десь там 130 Ну, він один з найбільших реально землевласників. він 130 тисяч гектар землі. Тобто це великий землевласник. Тому, щоб уникнути в тому числі ці спекуляції, якби, ну, не голосують. А чому, наприклад, там знайти яку причину, чому там не голосувати, там раз, два, три, чотири, п'ять, якби там нам це не подобається, ми проголосуємо, як там це подобається. А розумієте, з мене ж питання воно ж яке. Там, це ж як вся наша історія. От знайти якусь компромісну модель, яка влаштовувала б усіх, неможливо. Оце все рівно, що нам в Мюнхені казали, знайдіть національну ідентичність з своїми сусідами. Ну так ми ніколи не знайдемо. Перше, це не треба робити, а по-друге, ми ніколи не знайдемо. Вже колись так Чехословаччині пропонували знайти національну ідентичність між трьома сусідами. Да, ну так ні, знайшли, якби поділили судети, забрали, забрали військову галузь, яка була в Чехословаччині, там забрали. Хоча економічне становище Чехословаччини, це була країна там номер. Ну да, ну і це, до речі ж, Закарпаття, Карпатська Україна, якби, да, там теж їх забрали. Віддали угорцям, мадярам. Ну, словом, були вже в історії приклади задоволення інтересів своїх сусідів, які ми нічим хорошим розуміємо не закінчилися. чітко, да, чим це залишиться. Так, ну добре, гаразд. Все-таки, але коли влада ще на піку своїх рейтингів, ну там не зовсім пік, звичайно, але на висоті, так, приймає те рішення, яке має настільки неоднозначні оцінки в суспільстві, це м'яко кажучи, ну погані, ну як які. Введення ринку підтримують за найкращими. 22% українців. Проти 59%. Ну так це центр розуму. Ні, дивіться, ну давайте задамо питання не те, що, дивіться, українець ніколи не підтримує купівлю-продаж землі. Тому що в нашій світоглядні, от земля, вона ж проходить там, я не знаю, там, через всю нашу історію. От земля і українець – це нерозв'язані питання. Тому вона в нас така, якби, як свята. Тому, коли ви скажете... Ну, у всіх країнах є там, це, ну, дуже глибокі архетипи. Да, будь-які, для України це тотально ще святе. Тому, коли ви там... Ну, у всіх країнах є багато запобіжників при купівлі землі. От в кожній, яку, от ми зараз візьмемо, просто пальцем тиснемо на карту, візьмемо Франція, я не знаю, Фінляндія, там, от будь-яка країна. Чого ви не хочете взяти? Ну, Канада з найліберальнішим законодавством. Да, а чого Штати не хочете взяти? В Штатах воно не настільки ліберальне. Ну, в Канаді. Ну, давайте в Штати хочете, поговоримо про... Ні, сміліться. Ну, в Штатах, давайте про Європу поговоримо. Про Європу не варто говорити в Україні. Тут дуже просто. Ми не в Європі живемо? Ні, а я вам скажу, значить, якщо ви, дякую, що ви підняли таке непросте питання. Європейський досвід для України – це тупікова історія. Просто перше, треба чітко розуміти, що Україна, ну от у нас в Україні землі більше, ніж там в Голландії, Данії, Швейцарії, Словенії, Угорщині, Болгарії. Разом взятим. Менше за нас, там, у нас землі в Україні більше, ніж будь-якій країні європейській. Так що в цьому погано? Це добре, так це означає, дивіться, це раз. Друге, коли ви кажете про європейський шлях, це треба чітко розуміти, що там дотаційна історія, жахливо дотаційна історія. Там багато дотацій фермерам. Ну, в цьому нічого страшного для них немає. Це жах. Це насправді, це дивіться, от ви зрозумієте, що там це навіть не Польща датує своїх фермерів, це датує Європейський Союз своїх фермерів. У них там 40-50 мільярдів євро дотації фермерам. І вони себе загнали в дуже погану історію, тому що у них фермера за дотації, вони не конкурентні. Якщо ви прибираєте дотації, вони не конкурентні. І друге, вони прозівали. Просто вони цю підтримку могли б направити, наприклад, на якісь IT-технології. От дивіться, ви розумієте, Європа – єдина країна, єдина зона, у якої немає взагалі IT нічого. От у них єдиний, що якби такий гігант якийсь, це Spotify, ну це якби музика. Дивіться, у них Google немає.
Навіть у Росії є Яндекс, в Європі цього нічого немає. Соцмереж у них немає, там Фейсбука немає, у них Інстаграма немає, Снепчата немає. Навіть в Росії Однокласники, ВКонтакті є. Я не кажу вже про Китай, у якої там є Байду як пошуковувач, Алі у них є якби, да, Амазон в Європі. Ну то й що? Кожному своє, як написано на воротах. Ні, так дивіться, одного, Бухенваль, я, до речі, там був. Але не про це розмова. Так от дивіться, Європа зі своєю підтримкою фермерів, вона призвела до того, що фермери у них не конкурентні без підтримки, і вони повністю прозівали IT-розвиток держави. Тобто, але це забезпечує людей, от навіть дивіться, можна мати там людоїдську реформу, яка дасть там супер IT, але залишить людей там мільйони людей за бортом. І Європа цього боїться дійсно, тому що сильне громадянське суспільство, фермери виходять, там виливають молоко на вулиці, це не так погано, значить, якщо вони виливають молоко. Але принаймні ці села, вони, ви бачили, як виглядають європейські села. Тому що це дотаційна історія. Дивіться, це дотаційна історія. Так, це не обов'язково матюк, це не обов'язково щось таке зовсім погане. Тетяно, от треба ж просто розуміти, що якщо ми переносимо європейські дотації на Україну, то в Україні немає цих грошей. Так не то, що немає, дивіться, це більше, ніж витрати на освіту, більше, ніж витрати на розумію, але Україна армію. Не потребує на армію і там навіть і ще не інше. Тому наш шлях, насправді, не дотації, наш шлях ефективність. У нас найкраща там в світі земля. Тобто нам треба рухатись через цю історію. І у нас цієї землі дуже багато. Там, умовно кажучи, у нас є можливість мати великі поля, які обробляють там сучасними технологіями. У нас вистачає з головою землі для того, щоб дати можливість фермерам маленьким якраз нішеві речі займати. Тобто, от зрозумійте одне. Вони вже займають. Скільки в нас там якісь червоні яблука, які продаються в Саудівську Аравію, купа нішевих. І дивіться, земельна історія. Ці ніші вже зайняті в Україні давно. Ні, дивіться, ти ще можна рухатись. Безумовно, розвиватися є куди завжди. Якраз земельна ж історія полягає в тому, і реформа полягає в тому, щоб ми спонукали людей займатися не вирощуванням сої, там, кукурузи, соняшника, який висмоктує землю, а щоб ми спонукали їх займатися там садами, ягодами. Де гарантія, що відкриття ринку саме дасть можливість займатися? Я відповім. Так, звісно ж, так дивіться, все дуже просто. Зараз це якісь люди займаються, але здебільшого цим не займаються. Чому? Тому що якщо в тебе є оренда, це приклад французького виноділа в Одеській області. У нього був 15-річний договір оренди. Він його взяв. Там далі є в нього право подовжувати цей договір оренди. Але пройшло 15 років, він висадив виноградники, робив своє вино. Через 15 років селяни прийшли, сказали: друже, це наша земля, до побачення. Каже: так я ж готовий вас далі. Він говорить: ні, і трактором переорюють йому весь виноградник. І на цей тепер приклад дивиться хтось інший. Зі сторони, хто теж хоче виноградниками зайнятися. Каже: я, мабуть, в орендну землю не дуже піду. Тому от якраз земля, вона дає, якщо вона в твоїй власності, вона тобі дає можливість уже не переживати, що хтось прийде і тобі на твоєму полі переоре твої виноградники. А далі історія полягає в тому, що держава може там допомагати, наприклад, через якісь програми. Там чи це здешевлення кредитів, там 5-7-9, а для аграріїв буде окрема історія. Звідки кредити під 5-7-9? Я бачила просто та програма, яку з великим пафосом там не треба пафосу, відкривав. Там про стартапи ціною там $100 тисяч, це смішно. Це ціна кіоска, я не знаю, там кав'ярні. Це дуже малі гроші для того, щоб з таким пафосом їх презентувати, ці кредити. Причому це капля в морі. Бачите, як слава Богу, що ми дійшли. Це мені легко з вами буде спілкуватися. Там $100 тисяч, нормально. Скільки коштує відкриття кав'ярні чи барбершопа, і про які казав президент Зеленський? Розумієте? Це якраз є порядок цих сум. Бо коли я приходжу на якісь інші телеканали, не будемо хто називати, то мені там, в людей в Полтаві, в Лубнах немає грошей, щоб купити там солі. Насправді там вони то є, але для загального є такі у нас телеканали, там люблять висипати політики. Ні, для людей це велика сума, але для відкриття бізнесу, чи тим більше для стартапу. 5-7-9 історія ж полягає в чому? От у вас є банки. Банк фінансує всю цю історію. Він видає кредит. Держава лише компенсує. Банк давав би по 16%, держава бере 11%, сама компенсує, і там людина отримує 5%. Зараз у нас вже йде в чому? Що у нас вартість грошей, вона зменшується. Тобто через деякий час
це не таку буде різницю треба компенсувати, а таку державі. Да? Тобто вона зможе в 2 рази більше видавати цих кредитів. От. І це ж насправді хороша історія, тому що вона там спонукає... Хороша, але вона завжди існувала. За часів Януковича, там, Ющенка. Дивіться, в таких об'ємах вона перший раз. Там, тобто це найбільші об'єми. Це найбільше зараз об'єми. Дивіться, тут нічого такого сверхъестественного, все ви правильно кажете, немає. Завжди отримали свої люди оці але зараз дивіться. В тому числі, не знаю, від Київської міської державної адміністрації. Раніше було там, що це свої люди. Зараз вже історія, що 4 банки приймають участь, в залі додалося ще 16 великих банків і там плюс, я думаю, що найближчий час ще 30 інших банків додасться. Відповідно, цією програмою може скористатися будь-хто. І насправді там точно, якщо вам пропонують... Скільки людей? Сумарно, ця програма розрахована на 50 тисяч людей. Саме велика проблема цієї програми... 50 тисяч людей по скільки зможуть? До 5 мільйонів. До 5 мільйонів гривень? Так. Кредит. Тобто до 100 тисяч доларів, грубо кажучи. 200 тисяч доларів. 200 тисяч доларів, це можна відкрити там, ресторанчик невеликий. Якщо ти орендуєш приміщення, а не... Якщо в тебе своє приміщення, там теж можна відкрити. Можете в орендовано, можна в своєму. Але саме велика проблема цієї програми поки що оцих 50 тисяч ще треба знайти людей. Тому що у нас бізнес, на жаль, поки що ще працює так, що він не може показати, що він прибутковий. Він по факту прибутковий, але... Я бачила, що отримали там кредит на торговий центр, наприклад. Торговий центр – це не те, що створює, приносить прибуток. Це самозайнятість людей, це дуже добре, але це не те, що від чого росте економіка. Дивіться, тобто, скоріше навпаки. Маленький бізнес, давайте так, тоді ми перейдемо в цю ж дискусію, що малий бізнес – це взагалі про соціалку. Це про те, щоб люди не, умовно кажучи, коли держава допомагає малому бізнесу, це вона не стільки дбає про розвиток великої економіки, а вона дбає про те, щоб люди просто-напросто заробляли собі самі гроші і не потребували і не потребували від держави підтримки. Якщо ви хочете там економічний сильний ріст, то безумовно там треба якісь великі інфраструктурні інвестиційні проекти. В цьому році це може бути дорога. Робота промисловості. Це може бути дороги. Там рекордна сума грошей буде виділена на цій історії, і вона там може за собою тягнути там якісь інші речі, там промисловість, умовно кажучи, споживання арматури. Тому що там асфальтобетон буде робитися, під це треба арматуру робиться, там виплавляється сталь. Та навіть будівництво дачі чиновника створює додатковий там приріст, не знаю, додаткові робочі місця, головне, щоб чиновник сплатив ці податки, насправді. І мав легальність. Будівництво будь-якого об'єкта створює додатково там багато різних там приростів, так? Але все-таки ви говорите про там створення мільйона робочих місць. Це не я говорю, це Милованов і прем'єр говорить, так. Прем'єр заявив, це його план амбітний там на найближчі роки. Але все-таки звідки все це буде братися, якщо економіка, грубо кажучи, зжимається, так? Економіка поки що все ж таки росте. Давайте ще ми не дійшли до того. Падіння промислового виробництва таке, яке там не стільки там і різке, і досить системне. Дивіться, там треба зрозуміти, що падіння у нас промисловості, на жаль, буде далі відбуватися. З одного боку, це європейська, це світова тенденція. Там європейський ринок на промисловість на 4% впала. І ви повинні, якщо ви розбиваєте промисловість українську, там є нюанси. На жаль, вона концентрована. Наприклад, якщо виплавка сталі, там 70% все Ахметов, там ще не 70, велика кількість там все Ахметов. Далі у вас є 2 заводи, наприклад, там Дніпровський металургійний комбінат, який належить там ІСД. Там Тарута в конфлікті з росіянами. І вони між собою отак, там конфлікт між акціонерами, він призводить до того, що завод працює так собі, не дуже добре. Да? І на жаль, нам треба там бути готовим до того, що там ще 3 мільйона тонн сталі, вони не будуть виплавлятися, тому що вони там між собою скубуться. Все це, дивіться, все це там нюанси, так? Це в кожній ситуації можна знайти, там ціна руди росте, там падає, там ми закони якісь приймаємо, які, є дуже багато різних моментів, які призводять до того, що в Україні в цілому того зростання економіки, на яке ми розраховували, не відбувається. Дивлячись що? Люди продовжують виїжджати там, і тенденція по людям все ж таки помінялася. Помінялася? Дивіться, ми по цінам, по зарплатам ми там починаємо з Європою зрівнюватися. Якщо ви подивитесь, скільки може заробляти, наприклад, електрик в Києві,
Ну, от ви пропонуєте якось висвітлити. Я навіть не сумніваюся, що Да, плиточник все-таки. чи електрик, його вже просто днем з вогнем тут не знайде. Да, і, до речі, це не тільки в Україні. Да, Я знаю, в мене є друзі в Естонії, вони кажуть, попробуй знайди в нас сантехніка. Да, і він якби, знаєте, і раніше так було, типу, там, ти отак приїжджав, ну там, хто, ремонтні бригади там приїжджали на вокзал і там збирали всіх і працюють. А зараз, якби, якщо ти хочеш, щоб тобі зробили, ти там домовляйся, він каже, я можу до вас прийти в такий-то час, і якби, або через місяць. Ти оце, значить, якби, міняється. Ні, добре, але все це в цілому, воно ж не говорить про здоровий стан української економіки. Дивіться, економіка, ну я ж не хочу, якби, щоб ми перейшли в історію, що, знаєте, там, от радник прем'єр розказує, як все класно. Ну, я просто то, щоб ми там Ну, так, об'єктивізм. воно так виходить. Ні, а я просто бачу, це, в принципі, не так погано, і це все, як Ні, російською мовою, це частності. то, що не все так погано, як розказують, це факт. Ви можете зараз вийти на вулицю і подивитися, що, на жаль, в Києві чи на щастя одні пробки. Це ж від того, що ну не тому, що людям гірше стало жити, а тому, що ну, трішки краще стало жити. Да, є, ну ні. Ну, це ж не показано. Що не там, показано? ну, я не знаю, в Мумбаї теж, очевидно, пробки, але це Дивіться. значить, що людям там десь в інших регіонах Але живеться... якщо подивитися, скільки машин стало і скільки, наприклад, люди купують в супермаркети всього, то у нас виявиться... Це про нерівність. Далі у нас 1% людей живе так. Да, ні, дивіться, вам приємно спілкуватися. Да, це нерівність, соціальна нерівність у нас є. Вона там, на жаль, погіршується. І за цього, якби, запит на справедливість, він збільшується в суспільстві, і незадоволення збільшується в суспільстві. Якщо ви подивитеся, ну, там, будь-яку статистику чогось продажі, чогось нового, вона у вас буде рости рік до року. Якщо подивимось, ну, там, знову у нас в цьому році буде рекорд продажу мобільних телефонів. Ну, от просто рекорд. Ну, якби мобільні телефони, коли все погано, не ростуть продажі. Але очевидно, що коли хтось якби на 2000 живе, а хтось там 20 тисяч якби отак от тратить в місяць на якісь там девайси, чи на зачіску, чи на спорт, чи на щось інше, в суспільстві незадоволення є, тому що це нерівність. Але ця нерівність, вона викликана питанням справедливості, а не питанням економіки. Тобто з економікою все нормально. Якщо загалом ставити оцінку от економіці, да, то вона росте. Вона росте, але ріст не той, який навіть закладали в... Ну, дивіться, про 7% ріст, ні. Він, ну, недобір бюджету триває. Давайте з недобіром бюджету треба там розбиратися знову, чому так виникло. От у нас по лютому бюджет буде виконаний, там, може навіть трішки перевиконаний, лютневі показники. Січневі показники, чому у нас був недобір? Ну, це, знаєте, там тепла зима, да, вдалася. І низька ціна на газ призвела до того, що у вас від ПДВ вхідного, якби коли імпортувався газ, ви не отримали доходи. І далі, якби, у нас же рента, одна з великих частин надходження в бюджет, це рента. Рента, ну, коли газ, давайте пояснимо, коли газ добувається, український газ добувається, він продається на ринку, і, якщо не помиляюся, 14% від цієї ціни, це рента йде в бюджет. Так от, у нас ціна на газ там порівняно з минулим роком там без мало впала там в 2 рази. Да? Ну, чим, не 2 рази, але впала. На український газ вона також впала. Це означає, що рентні платежі, яка значна частина бюджету, вони зменші. Якби зараз у нас історія відбувається наступна. У нас по лютому вирівняється історія. Ми порівняно з минулим роком там поприкривали різні податкові ями і все інше. Тобто ми там вийдемо в невеликий плюс або в нуль по лютому, ну, надходження, скільки треба. І в березні ми там перекриємо недостачу, яка була в січні. Тому тут з бюджетом якби там плюс-мінус, якщо от глибоко розбиратися, просто я коли йшов до вас... Тобто ваш прогноз, що вже в лютому-березні ситуація вирівняється? Вирівняється, так. Да. Ну, це зрозуміло, да. Я сьогодні з головою Державної податкової служби спілкувався якраз по цьому питанню. Він каже, що от він вирівнює, він бачить, як це зробити. Ну, шляхом збору податків просто. А я кажу, чим повинен займатися? Він може лекції читати, якби, може податки збирати. В принципі, всі українські громадяни його винаймали, що він збирав податки. Але от цей рік, так, який, ну, поки ще ринок землі не відкриється, велика приватизація ще не відбудеться, так? Коли вже є проблеми з бюджетом, почалися вони в минулому році, так? Ну, не в січні, а ще в минулому році. Почали вже забирати гроші з майбутнього року. Як падіння промвиробництва, скорочення робочих місць, в тому числі держава скорочує робочі місця. От комплексно, як ви бачите, я не знаю, навіть не економічний, політичний вихід з цієї ситуації? Дивіться, політичний вихід, він завжди є простий. Треба жити посередством. Тоді у вас все буде добре.
це якраз не вихід. Ні, це, до речі, Політичний вихід – це запускання там друкарського станка в Нацбанку, наприклад. Ні. Оце дуже погана історія, насправді, запускання друкарського станка. Це ми вже проходили. Що коли тяжко, давайте надрукуємо трішки грошей. І потім трішки грошей призводить, що велика інфляція, потім у нас якби тримається скачок долара. Я, чесно кажучи, не хочу в таку історію грати. З приводу робочих місць, дивіться, з одного у нас навіть парадоксальна ситуація. З одного боку, якби там є скорочення робочих місць, як ви кажете, а з іншого боку, Мілованов каже, прем'єр каже. Але дивіться, з іншого боку, якщо ви подивитеся, у всіх великих компаній недобір співробітників 10-20%. Ну просто так, їх немає. Тобто, от хотілося б, щоб люди не більше працювали, але їх просто немає. Тобто, у нас там проблема з кадрами, вона полягає в тому, що по кваліфікованих людей там стає менше. Некваліфікованих може в чомусь більше. Але запит загалом, якби є запит на робочі місця. Я думаю, що навіть на телеканалі АТR також є якась вакансія. Ну, я думаю, що на каналі АТР скоро вже не буде ніяких вакансій, дивіться, тому що канал АТР на межі закриття, як вам відомо. Я сподіваюся, ви принесли якийсь ньюз про канал АТР. Дивіться, я ж повинен підписати щось, що значить... Давайте... Ну, бажано хоча б просто дати своє тверде слово. Щоб в телеканал АТР? Ну, я думала, що кожен чиновник чи кожен політик, який приходить від влади, повинен дати якийсь сигнал. Дивіться, я не є. Давайте чітко сформуємо. Я там займаюся економікою. Економіка, вона не є там не владна, не опозиція. Це теж канал АТР пав жертвою фактично неоголошеного секвестру держбюджету. Фінансового. Дивіться, фінанси – це окрема історія. Я там відповідаю за економіку. Економіка, вона не є там ні опозиційною, ні владною, вона всі наші. Тобто, якщо вона збільшується, виграє від цього всі однаково. Що опозиція, що влада. Тому от я десь так там цю історію займаю. І я на даний момент не хочу гратися там в політичні історії. Тобто, от я бачу, якісь речі треба зробити. Там земельну реформу треба зробити. От просто береш і дотягуєш і до кінця. Далі треба зробити, що стосується економічного росту, треба дати дешеві ресурси. Бо незалежно від того, ви там чи протекціоніст, чи лібертаріанець, до речі, зараз знову лібертаріанець, якби ніша, там я один практично стався знову на цій ніші. Да? Я помітила, що вже «Слуга народу» перейшли. То все одно вам треба дешеві ресурси. Це буде наступний проект. Дешеві ресурси, щоб у нас з'являлися, щоб можна там було гривневий кредит взяти там на 5-7 років під менше 10%. Без компенсацій різних, а доларовий для купівлі, наприклад, якоїсь нової виробничої лінії там під 5%, теж на там 5-10 років. Тоді якби там економіка піде вверх. Коли це буде? Ну, то як ви собі це прогнозуєте? Дивіться, що стосується... Ринок землі відкриється наприкінці цього року. Як і в ОВГЗ якісь іноземці вкладуться сюди? Ну, з іноземцями буде трішки складніше. Ми ж їм заборонили вкладувати сюди. Теоретично. Теоретично, можливо, будуть видавати якісь кредити на купівлю землі, але не так активно, як могло би це бути. Там сюди іноземного капіталу, це внутрішній капітал піде. Подивіться, у нас же зараз в чому проблема виникне? У нас проблема виникне, що середній клас, який все ж таки там в Україні існує, йому немає куди гроші інвестувати. Ну, тобто немає в Україні чогось, куди би ти міг вкласти гроші і там спати спокійно. От земля – це якраз буде той актив, куди українці будуть купувати землю, здавати її в оренду існуючим там фермерам і там на цьому заробляти якісь кошти. І це скільки це плюс-мінус принесе в 2021 році? В доходи? Дивіться, земельна реформа, вона там можна її дуже грубо рахувати так. Це плюс 1% росту ВВП і плюс $1 мільярд доходу до бюджету різних рівнів. На рік? На рік. Чи взагалі? На рік, звісно, на рік. Тобто вона там плюс 1% вам буде генерувати, і дохід у вас там буде протягом перших декількох років там плюс 1 мільярд в доларах. Ну, 24-25 мільярдів гривень. Це така узагальнена історія. Якщо треба розбивати, я можу... Приватизація не запуститься цього року. Дивіться, я не є спеціалістом по приватизації так глибоко, але треба, там якісь активи будуть запущені. Все ж таки ми концесію там партів почали, зараз на приватизацію ще парти почали. Розумієте, у нас же стільки багато держпідприємств, і ними так не дуже займалися активно, що там підготовчий процес, він же там півроку займає по кожному якомусь там плюс-мінус великому об'єкту. Тобто значить, цього року фактично нічого великого бути, чисто практично. Я думаю, що декілька цих. Мені треба більш детально подивитися, щоб вам кваліфіковано відповісти, щоб це не була галтєла, там, все продадим, або нічого не будемо продавати. Але я думаю, що парочку знакових проєктів в цьому році відбудеться по приватизації. МВФ відбудеться? Ні?
По МВФу, давайте так, треба, щоб воно відбулося. Я є сам не прихильником чи противником того, коли ми там все робимо заради МВФ, але по МВФ, якщо ми хочемо з ними розстатися, нам треба пройти 20-21 рік, коли в нас пікові виплати зовнішнього боргу. Після того, як ми проходимо пікові виплати зовнішнього боргу, в мене є розуміння, як ми можемо зменшити вартість ресурсів для української економіки. Це означає, що там з 22 року ми можемо там сказати МВФ бай-бай. Ну і, наприклад, там всьому. Але до цього часу ми повинні з ними йти в комунікації, тому що вони, по суті, нас підтримують і такий чіткий сигнал всьому світу дають, що з цією країною все окей. Ми за це, правда, платимо там якісь політичні, економічні якісь ціну. Але така ціна, тому що ми в свій час не дуже розумно боргову політику свою вели. І повертаючись до питання там неоголошеного секвестру і каналу АТР, все-таки на сам кінець, з поповнення бюджету в лютому, березні. Ну, дивіться, можете чітко аргументувати. Да, канал отримає фінансування і можете отримати додатковий аргумент, сказати, що от радник прем'єра сказав, що в лютому у нас буде плюс уже бюджет, в березні ще більший плюс, тому давайте, хлопці, гроші на бочку, на рахунок, на ще щось там у вас. АТР буде все дуже добре. Гаразд, дякую вам. Олексій Мушак, радник прем'єра з економічних питань, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Дякую, що були з нами, і до зустрічі за тиждень.